Привіт, друзі! Всі ви добре знаєте, що дуже багато українців працює та проживає в Польщі. Ну і ми, в принципі, тут представляємо Україну, перебуваючи в Польщі. Ну і є деякі українці, які спілкуються і українською мовою, і російською мовою, і дехто вже польською мовою, і забувають про те, що вони представляють Україну в Польщі. Ну і, звичайно, ведуть себе непристойно в таких місцях, де потім це все потрапляє в інтернет. Я вам, друзі, пропоную переглянути короткий відеоролик наших українців, які перебували в польському магазині і як вони себе там поводили. Ну а ви, звичайно, друзі, залишите свою думку в коментарях під цим відео. Ти що гониш? Що, на розина? Давай. Джанес! Поїхали, Та нормально рулюй! Давай. Пошов. Ти що гониш? Брат, уйди, з розкривальників, б***ь. Якщо мене, я не знаю, що, балеріна, на. А з мене балеріна, ні, себе. Смотри, де. Машину тебе поламали, б***. Та я поламаю зараз комусь, їб***, живой. Алло, б***. Да давай. Що ти, педері, б***. Подари, б***. Я подарив, б***. Персик, б***. Персик, всім на. Давай, улыбайся. Давай. Ми сюди зайшли вообще. Я не помню. За печивом. Ти що гониш? Там печиво. Кому печиво? Тобі чи тобі? Суперціна на піздю. Кому? Хто улипнеться, тому я вибив зуб, нахуй, під п***ту. Дай, сука, по вуглу тобі, нахуй. Чи кому, нахуй? О, блин. Який папірус, нахуй. Це на всю життя хватить. Тихо, не улибаємося. Я сподіваюся, друзі, що ви також не підтримуєте таку поведінку. Також не забувайте, друзі, підписуватись на канал, щоб і надалі слідкувати за подібною і не тільки подібною інформацією відносно легального та культурного перебування на території Польщі. Я таким чином сподіваюся, що я донесу до всіх наших побратимів-українців, що потрібно себе поводити скрізь, не тільки в Польщі, а й в Україні, безпосередньо в себе вдома. Адже з вашого дому все і починається. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимось. До наступного відео.